Прекрасно. Подавилось. І вас вітаю. Поспілкувався з людьми і хотів запитати, як справи з нашою програмою «Досвідчення ліків»? Ну, нормально. Ви працюєте? Працюємо на всю повність. А можете мені показати хоча б 5-10 препаратів, які ви даєте по... По параметру, наприклад, від гіпертонії. То, що воно... Давайте сильно вести, давайте ще жителів села. Я все по суду. Ходіть сюди. Сторожи.